Посвідчення водія та техпаспорт у смартфоні. Вже з листопада цього року така опція стане доступна для усіх українських водіїв. Переходити на цифрові права та техпаспорт водії будуть добровільно. Їх фізичні документи при цьому не втратять юридичної сили. Наш віце-прем'єр з цифровізації Михайло Федоров і його команда над цим працюють для того, щоб вже в цьому році кожен громадянин України отримав зручний інструмент для поєднання всіх офіційних, основних офіційних документів, які йому необхідні, в одному електронному інструменті. Для переносу водійських прав та техпаспорту в електронний варіант не потрібно йти до різноманітних центрів та писати заяви. Усю процедуру можна буде пройти, не виходячи з дому, маючи лише інтернет та смартфон, говорять в МВС. Наразі ще розробляється програмне забезпечення для такого додатку. Водії цю новацію зустріли позитивно. Скачаю, попробую, тому що, ну, дійсно, тим більше, коли кілька машин, то в одній забув документи, то в другій, то перепутав документи, і це доволі таки буває складно. Лише за 9 місяців цього року близько 160 тисяч українських водіїв оштрафували за відсутність прав або техпаспорту на авто. В наш час, сідаючи за кермо, можна забути взяти з собою такі документи. А от телефон зась, говорить Керманич. Тож запровадження електронних аналогів наразі як ніколи на час. Сейчас вся жизнь в телефоне, все документы в телефоне, практически все отфотографированы, все находится в телефоне, почта, имейлы, деловые переписки, все находится в телефоне. Поэтому услуга очень комфортная, удобная, и я бы ее не советовал, рекомендовал. На номерні знаки також очікують новації. Їх можна буде обирати самостійно через інтернет. Ба більше, водій зможе вирішити, де саме йому будуть виготовляти номер. Головна вимога – відповідність держстандартам. До цього використовувати номерний знак можна було тільки той, що пропонувався у сервісному центрі. В першу чергу це буде значно простіше і значно зручніше для людини, оскільки можна буде вже обирати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Обрання номерів на авто віртуально стане повністю можливим після схвалення такого законопроекту Верховною Радою. Нагадаю, нардепи продовжать роботу в сесійній залі з 29 жовтня. Володимир Гросил, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.